Я насамперед хочу подякувати за запрошення, за можливість розповісти про Михайла Кауфмана і показати цей фільм. Тим більше вже вдруге в цьому році. Насамперед я хочу зробити кілька зауваг. І заувага така, що сьогодні буде в фокусі у нас 1929 рік, тому що фільм Кауфмана – це 1929 рік, це документальний німий фільм, який був знятий в Києві і про Київ. І я хочу сказати, що Київ 29-го року кардинально відрізнявся від Львова 29-го року, оскільки Львів, хоча і на той час був у складі Польщі, але все ж таки це була така буржуазна держава, яка розвивалася як держава нормальним чином. Натомість Київ перебував у координатах Радянського Союзу з усіма наслідками цього стану, який ви зараз побачите, як все це виглядало. Тобто це таке, знаєте, інше життя. Це про інше життя. Я перед тим, як перейти детальніше, хочу сказати, що, знаєте, пам'ять, вона так влаштована, що ми здебільшого сприймаємо історію поділену на десятиліття. От якісь абстрактні 50-ті, 30-ті, там, 70-ті. І дуже мало і дуже рідко всередині цих десятиліть ми розрізняємо якісь окремі конкретні роки. От, скажімо, в радянські часи поняття 30-ті було, і було окреме поняття 37-й рік, як такий символ сталінських репресій. Але відрізнити, умовно кажучи, тоді, там, 34-й від 35-го року, практично, окрім якихось фахових істориків, і то не всіх, практично неможливо. Скажімо, після радянські часи нам додали розуміння, що таке, приміром, 33-й рік Голодомор і так далі. Але якщо говорити про 20-ті, про 20-30-ті через дефіс, то 29-й рік на сьогоднішній день для багатьох це такий самий рік, як і 28-й, як і 27-й, там, чи 30-й, скажімо. Він поки що не сфокусований, не прорефлексований, скажімо так. От, власне, сьогоднішній наш захід – це є така спроба придивитися уважніше до 29-го року і зрозуміти, що це теж був важливий рік. Ну, якщо, звісно, винести за дужки відомий вислів Сталіна про те, що 29-й рік – це рік великого зламу, але він це казав в такому, суто соціалістичному розумінні, що тепер, значить, країна крокує до соціалізму. Київський 29-й рік ми будемо сьогодні дивитися саме очима Михайла Кауфмана, кінематографіста, який зняв цей самий фільм навесні, про який сьогодні йдеться. І для того, щоб було зрозуміло, що і як, я хочу зробити такі дві розвідки. По-перше, пояснити, хто такий Михайло Кауфман, якщо ми будемо дивитися його очима на Київ, як він опинився в Києві і як виглядав Київ 29-го року, коли він прийшов з камерою і почав знімати. Тобто, що є в кадрі і чого і чому нема в кадрі. Ну, почнемо з Кауфмана. Річ у тім, що цей фільм – це його перша робота як режисера. Він на той час був вже дуже відомий і дуже досвідчений оператор документального кіно. Це є його дебют як режисера. Але для нього Київ теж був такою, знаєте, це дуже цікаво, що він людина в Києві нова. Він не киянин, він не народився в Києві. Він те, що тепер в Києві трошки так зверхньо сказали, ну, понаїхали тут. От Кауфман, він такий, от понаїхали тут. Він, насправді, він народився у Білостоку наприкінці позаминулого століття, в 1897 року. Він народився в дуже такій цікавій родині, кінематографічній родині. Родині, в якій було три сини, і всі три сини стали видатними кінематографістами із світовим ім'ям. Отак воно склалося. Старший син
От подивіться, будь ласка, скажімо, ось так виглядав Білосток тогочасний. Це польське місто, яке на той час перебувало у складі Російської імперії, але залишалося все одно таким польськомовним. І от у цьому, це центральна площа Рима. І от у цьому місті Білостоку живе собі така родина Кауфманів, яка, де от є три сини, зліва направо ви бачите наймолодший – це Борис, всередині – це Михаїл Кауфман, і справа їх старший брат Давид Кауфман, який ще тоді взяв собі творче псевдо Дзига Вєртов, і це один з найвидатніших режисерів, документалістів світового кіно, який от два брати, Дзіга і Михаїл, потім знімуть фільм «Людина з кіноапаратом». Так склалося, що Дзига Вєртов став, значить, відомим, як я вже сказав, і фільм «Людина з кіноапаратом» він по всіх опитуваннях від 57-го року і до сьогоднішнього дня входить дуже чітко в десятку найкращих фільмів всіх часів і країн, при тому, що це документальний фільм. Михаїл, тобто він класик, скажімо, російського і українського кіно, щоб не казати радянського. Михаїл Кауфман, оператор цього фільму і режисер інших фільмів, це класик українського документального кіно. А Борис Кауфман, наймолодший, класик французького і американського кіно. Тобто оця трійця – це найвидатніші кінематографічні брати взагалі всієї кінематографічної історії. Родина Кауфманів у Білостоку, єврейська родина, то значить ідиш удома, то значить польська вулиця, польська мова на вулиці, і то значить російська в гімназії чи в реальному училищі, де брати навчаються. Їхній батько Абель Кауфман, букініст. В нього були дві книгарні букіністичні, і так він тоді ще завідував і міською бібліотекою. Відповідно, діти біля нього, діти книголюби, діти читають ці книжки. От я хочу вам показати вулицю, де знаходилась. От бачите напис «Кауфман», ось тут «Кауфман, вулиця Сінкевича, 12». Це адреса, яка стала відома, доступна, скажімо, не так давно. Ось так виглядало його оголошення рекламне. Вулиця Ніколаївська, це в часи Російської імперії, 12, та сама вулиця. От ось таким чином виглядала тоді ця вулиця. Бачите, написано і Ніколаївська, і Сінкевича, значить. Справа будинок – це і є книгарня Абеля Кауфмана. Ось так це виглядає сьогодні з тієї ж точки. Діти-книголюби. Михаїл захоплюється фотографією, не Дзига, як чомусь тепер вважають. Дзига захоплюється літературою. Він віршує, він пише там якийсь роман, і він абсолютно байдужий до оцих фокусів з зображенням. А Михаїл тоді дуже захоплюється фотографією. Тітка дарує йому фотоапарат, і він тоді перефотографував у Білостоку все, що можна було, і всіх, кого можна було. На жаль, тільки ті плівки не збереглися. 1915 рік, коли почалася Перша світова війна, біженці тікають від... Поток просто йшов. Наближалася лінія фронту. Спочатку це були такі біженці самодіяльні, потім російська влада просто робила такі, ну я не скажу депортації, але таке було примусове виселення населення, особливо там, де були в сім'ї чоловіки мобілізаційного віку або сини приблизно такого віку, як були в родині Кауфманів. Їх всіх ешелонами везли до Києва. Київ був таким собі хабом, тобто місто, куди з'їжджалися всі ці біженці, там були такі розподільчі пункти, і там їм вже давали тимчасове житло в Києві, а тоді давали направлення, де вони можуть мешкати, ну, от на період, доки вони не можуть повернутися до своїх звичайних домівок.
Таким чином Кауфмани опинилися в Києві. Ось тут народилася легенда про те, що нібито у батька Кауфмана, у Абеля Кауфмана у Києві була теж книгарня. Не було в нього книгарні. Перебування їхнє в Києві обмежувалося приблизно 2 тижнями, коли вони одержали направлення жити в Могилеві, куди вони, білорусі теперішні, куди вони, власне, і поїхали. Жоден довідник київський не подає Абеля Кауфмана серед власників книгарень або букіністичних магазинів, або будь-чого пов'язаного з книжками чи з цією діяльністю. Це така трошки красива, але все ж таки легенда, яка нічим не підтверджується. Єдине, що ми з цього можемо зробити висновок, що перший раз Михайло Кауфман побачив Київ саме тоді, 1915 року. Це було таке коротеньке знайомство, але далі воно мало цікавезні наслідки. Далі відбувається що? Далі відбувається ось що. Михаїл їде з батьками і з молодшим братом Борисом до Могилева, де закінчує гімназію. Дзигу Вєртова спочатку беруть до армії, мобілізують за віком, а тоді його демобілізують через хворі легені, він не здатний до військової служби. Він їде навчатися на юридичний факультет до Москви. І ось там відбувається наступне. Ось тут фотографія, можливо, ви звернули увагу, я повернуся трошки назад. Три брати по кашкетах, можна зрозуміти, де вони навчаються. У Дзигі Вєртова кашкет, який свідчить про те, що він навчається в місцевому реальному училищі, а Михаїл, який всередині, він навчається в місцевій гімназії. Так от, коли Дзіга навчався в цьому реальному училищі, його однокласником і приятелем, таким найближчим, був хлопчик Міша Фрідленд, якого ми знаємо як Михаїла Кольцова, в майбутньому відомого журналіста, відомого репортера, автора, засновника там багатьох видань, скажімо, журналу «Огоньок» там, і так далі, і так далі. До речі, він є прототипом одного в одному з романів Хемінгуея, «По кому подзвін». Там теж саме він був знайомий з Хемінгуеєм. Так все якось дуже дивно все закручено в цьому житті. Так от, я все це веду до того, що в Москві Дзига Вєртов, який абсолютно випадково на вулиці зустрічає свого однокашника, оцього Михаїла Кольцова, який на той час працював тимчасово в місцевому кінокомітеті. І він йому запропонував, чи хочеш ти попрацювати в кінокомітеті, там кіном будеш займатися. І Дзига Вєртов каже, що ану давай. І цікаво те, що Кольцов дуже швидко з кінокомітету пішов і ніколи більше до кінематографу стосунку не мав. А Дзига Вєртов, як то кажуть, зачепився і почав там, почав знімати кіно. Спочатку він там був якимось адміністратором, тоді поступово став знімати кіно. Але коли його брат Михаїл, нарешті закінчилася ця світова війна, закінчилася громадянська війна, і Кауфман вирішив собі, що він в армії був спочатку шофером, а потім він був оператором аерофотозйомки. Тобто він на літаку літав з кіноапаратом і знімав, значить, з повітря те, що там військова зйомка була. І коли він повернувся після війни, він вирішив, що він буде льотчиком, він стане авіатором. Дуже цікаво. Він подав документи у військове училище, і його туди не взяли за станом здоров'я. Тобто під час війни в нього було нормальне здоров'я, а як, значить, вступати до училища, то вже, значить, того здоров'я не вистачає. І він розгублений, що його мрія, значить, луснула, він не знає, що робити. А тут старший брат, який працює в кінокомітеті, він йому каже: слухай, ну давай я тебе в кінокомітет кимось для початку там прилаштую, а там далі собі щось знайдеш. Ну, отак як Кольцов Вєртова взяв, отак Вєртов бере Кауфмана. Він його прилаштував адміністратором, тоді він став організатором зйомок, як тепер ви сказали, лінійний продюсер. А далі він фонтанує якимись ідеями, він такий креативний, в нього постійно якісь пропозиції ідеї, і в якийсь момент йому просто дають камеру і кажуть: ну, ти знімай свої ідеї. Він починає знімати. І
тут Вертов зрозумів, що йому цікаво попрацювати з братом як з оператором. І утворюється цікавий такий, я б сказав, братський тандем. Тобто режисер Зига Вертов, у якого оператором Михаїл Кауфман, його молодший брат. І таким чином вони плюс кілька однодумців, і виникає такий дуже відомий гурт під назвою «Кінокі». Вони називалися «Кінокі». Вони випускали такі випуски новин формально, які називалися «Кіноглас». Виглядало це наступним чином. О, до речі, я вам ще забув показати. Оце унікальна книжка з, бачите, зі штампом книгарні і бібліотеки Абеля Кауфмана. Вона абсолютно випадково знайшлася в бібліотеці університету в Білостоку. Це абсолютний такий раритет, тому що дві світових війни, знаєте, знищили там все, що могли знищити. І саме місто Білосток майже не має там старовини. Але оцей екземпляр, оцей примірник, він зберігся. Оце Зіга Вертов, який працює над цим кіноглазом, оцей кінок, один з засновників цього товариства кінок. А от так виглядала їхня афіша. Бачите, робота Зіги Вертова, оператор Кауфман. А от так, до речі, виглядав тоді Кауфман, який тримає цю саму афішу. От. І починається, що це було таке кіноглас? Це фактично випуски новин, телевізії тоді не було. Значить, новини люди дізнавалися з випусків кінохроніки перед сеансом кіно. Показували ці випуски. Багато хто знімав кінохроніку. Але вони знімали, тупо знімали, побачили там щось відбулося, оце і зняли. Ці кіноки почали експериментувати з формою і почали, перші зрозуміли, що оце документальне кіно, воно може дати набагато більше, ніж просто елементарна фіксація події. Там йде чоловік за конячкою, там, чи їде там хтось на автівці. Можна зробити щось більше, якщо і грати з ракурсом, якщо грати з певними різними технічними прийомами. З цього може щось бути. І вони почали робити отакі незвичайні, таку незвичайну кінохроніку, яка, до речі, користувалася надзвичайною популярністю. Але мала один дуже фатальний, чи навпаки для нас, це як подивитися, для них тоді фатальний наслідок, тому що Зіга Вертов працював яким чином? Він працював, він створював таку, знаєте, авторську кінотеку. Ну, скажімо, поїхали вони знімати в якесь умовне там містечко Черкаси. Їм потрібно зняти там 2-3 епізоди. Але Вертов бачить, що тут є цікавезне і це, і це, і це, і щось інше. І він це знімає як елементи якихось наступних робот, де воно тематичних, де там воно згодиться. Це нормально. Таку він створює архів фактично. Такий медіа-архів, знаєте, от фактично тоді. Але чиновники від кіно в кінокомітеті, вони ж дивляться на життя кінематографічне абсолютно іншим поглядом. У нас є на вході стільки-то кілометрів плівки, ми маємо, є певний коефіцієнт, скільки з тих кілометрів плівки має бути готового продукту. Ми маємо наприкінці року звітувати про таку-таку кількість метражу готового. Ми даємо плівку Вертову, і він цей показник не виконує. Це починаються якісь наїзди на нього, починаються якісь там різні догани, починаються конфлікти. І все це завершується тим, що на початку 27-го року, а саме 4 січня, Вертова елементарно звільняють з третьої Держкінофабрики в Москві з дуже цікавою, знаєте, формулюванням «за безплановість в роботі і несоблюдення смети». Оце воно і є. Тобто він не давав того метражу, який за там, певними циркулярами він мусив давати. Це вже був просто такий вінець конфлікту, який тривав там кілька років, і який збільшувався, і в якийсь момент Вертов вирішив грюкнути дверима, а з іншого боку вони йому, значить, заформулювали, а ось так тобі. Але що робить Зіга Вертов в цій ситуації? Він сідає в потяг Москва-Київ і їде до конкурентів. Конкуренти – це ВУФКУ, це Всеукраїнське фотокіноуправління, це фактично так називалося тодішнє Держкіно України.
яке на той час мало абсолютну самостійність, воно не підпорядковувалося Москві, воно мало свою власну економічну діяльність, і що принципово, і це важливо для нашої розмови, воно мало свою власну міжнародну і експортну діяльність, і це були конкуренти для Москви, Вовку, які на той час більше експортували фільмів, скажімо, за кордон, ніж Москва, і були об'єктом заздрощів. І от уявіть собі, що саме тоді в Києві відкривають кінофабрику, і Вертов, навіть не в Одесі, і в Києві. І Вертов розуміє, що, значить, він їде до Києва. Він приїжджає до Києва, там оця молода кінофабрика, яка тільки-тільки починає роботу, і вони, звісно, дуже щасливі, що такий відомий кінематографіст теж буде стояти у витоків кіностудії. Це теперішня кіностудія імені Довженка. Називалася тоді кінофабрика, будуються павільйони на Шулявці, там, де вони тепер і є, але не чекали завершення будівництва, тобто роботу почали з колес просто під час будівництва цих павільйонів. Так починалася наша київська студія. І Вертов стає одним з таких гонорових, так би мовити, і дуже бажаних працівників київської кінофабрики. Коли він одержує добро, він викликає з Москви двох людей. Це свого постійного оператора Михайла Кауфмана і свою постійну монтажерку Єлизавету Свілову, яка на той час була вже його дружиною. Оця трійця в Києві починає робити практично нове кіно і починається прорив. От таким чином Кауфман раптом в 27-му році стає киянином за таких умов. Що він там пам'ятав від Києва 12-річної давнини в 15-му році, сказати важко. Але в нього на Київ таке свіже око. І вони, два брати, оскільки фактично цей гурт кіноків він розвалився, бо більшість соратників залишилися в Москві, не знаю, чи запрошував їх Вертов до Києва, а вони не поїхали, чи одразу не запрошував, це питання не з'ясоване, але оця трійця в Києві, і вони вирішують зробити такий принциповий маніфест кіноків, маніфест, як треба, який показав би можливості документального кіно, що можна робити і те, і те, і те. І це, власне, йшлося про фільм «Людина з кіноапаратом». Це саме той фільм, який Вертову там в Москві закинули, що він не своєчасно там, своєчасно не подав сценарій наступного фільму, і начебто за це його там звільняли. Ну, добре. І вони починають знімати в Києві цей фільм «Людина з кіноапаратом». Фільм славетний і начебто покритий вже бронзою, і начебто додати нема чого, але насправді є що сказати. Тому що за кадром цього фільму відбувається колосальна драма і відбувається колосальний конфлікт, який полягає в тому, що між братами починаються сварки. Сварки на творчому ґрунті, звісно. Сварки, власне, як потім з'ясувалося, доволі принципового характеру, як треба робити документальне кіно. А Кауфман, який як оператор вимагає, щоб режисер ставив йому певне завдання, а не просто ми стали з камерою і фіксуємо те, що відбувається, а Вертов вважає, що не треба документальне кіно, це вам не ігрове кіно, це не театр, тут не треба нічого режисувати, треба фіксувати життя, значить, отак, як воно є. Ну, зараз я трошки так це прямолінійно сказав, але в принципі конфлікт розвивається ось по цій лінії. Все ж таки, чи ми робимо щось за певним планом, чи ми робимо щось таке трошки хаотичне. Кауфман надзвичайно розчарований і роздратований, бо йому здається, що те, що вони роблять, це таке, знаєте, щось таке безсюжетне, щось таке хаотичне. І конфлікт підсилює та обставина, що попередній фільм їхній спільний, який вони теж робили в Україні, називається «Одинадцятий» 28-го року, ну тобто «Одинадцятий рік революції у Києві», точніше в Україні. Вертов дав інтерв'ю, він там сказав, що це цитата, стрічка «Одинадцятий» написана безпосередньо кіноапаратом, не за сценарієм, кіноапарат заміняє перо сценариста.
Він формулює своє кредо. От зауважте, знімаємо без сценарію, ось такий його кредо. Кауфман не те, що вимагав конкретного якогось сценарію, але все ж таки вважав, що оцей хаос, який виходить на зйомках фільму «Людина з кіноапаратом», вони задумували такий маніфест, такий принциповий фільм, який мусив в тому числі і там, в Москві, показати, як треба знімати кіно документальне насправді, а воно його звільнило Вертова. А виходить щось таке абсолютно хаотичне, безсюжетне і безсенсове. І ось на цьому розвивається конфлікт, який на момент завершення цього фільму досягає своєї фактично максимальної відмітки, цей конфлікт. Кауфман, побачивши фільм, вважає, що це колосальна творча невдача, і тут нема про що говорити. Вертов вважає, що це колосальна творча вдача, і це підсилює той факт, що фільм запрошують туди-сюди, він з цим фільмом їде за кордон, і начебто, значить, тут така слава. Цікаво ось що в цій ситуації. Коли Кауфман почав формулювати Вертову, що все ж таки треба знімати за певним планом, і навіть десь надрукував про це невеличку статтю, Вертов відреагував, ну конфлікт вже був в розпалі, відреагував на нього, він сказав, зрадник. Є його така відозва до кіноків, де він пише, що в наших рядах з'явився зрадник. І хто б міг подумати, що ця людина, яка зрадила нашим принципам... Ну, у Вертова, знаєте, був дуже такий складний характер. Він, людина була така дуже різка, насправді, і некомпромісна, а безкомпромісна. Така, або чорне, або біле, або ти з нами, або ти ворог. Тобто, ну, все, або ти в цьому таборі, або ти в цьому таборі. Нічого середнього не існує. І він з притаманною йому такою різкістю оце написав, що зрадник і цей зрадник Михайло Кауфман, який тепер, значить, і там. Все-таки. І ось цей конфлікт, він набув такого дуже надзвичайно високого градусу. Я вам скажу більше того, що ніколи більше вони спільно не працювали, вони нічого більше не знімали. Але то ще половина проблеми. А друга половина полягає в тому, що почалося таке, знаєте, така сварка, яка вийшла за межі знімальної групи. Тобто фільм «Людина з кіноапаратом» мав прем'єру, він щойно вийшов на екрани, і Дзіґе Вертов друкує в популярному тоді журналі номер 1 «Нова генерація», який виходив у Харкові під редагуванням Михайла Семенка, відомого футуриста. Взагалі це був такий журнал номер 1, і сам факт того, що там були на титульній сторінці написано, що учасники журналу – це фактично такий авторський актив. Там є і Кауфман, там є і Дзіґе Вертов, там є і Казимір Малевич, там є і Анатолій Петрицький, і Давид Бурлюк. Взагалі це майже невідомий і недосліджений оцей момент занурення Кауфмана і Вертова теж братів в український культурний контекст. Воно так начебто вони приїхали, там щось познімали. Насправді все було глибше. Так от, Дзіґе Вертов там друкує таку принципову програмову таку статтю, в якій чітко, одразу після прем'єри, він чітко формулює там свої принципи про те, що цей фільм, документальний фільм, він має бути без написів, тобто без тексту, він має бути без сценарію і він має бути без театру, тобто без професійних акторів і без костюмів. Це такий, після конфлікту з Кауфманом, це такий принциповий демонстративний жест фіксації ось цих принципів. Я хочу вам показати ось цей номер за січень 29-го року нової генерації, в якій Вертов в січні була прем'єра фільму «Людина з кіноапаратом». І ось початок його статті «Людина з кіноапаратом». Заявка автора, де чітко, бачите, навіть в рамочках він формулює ці три принципи, які те, що він доводив Кауфману під час роботи, Кауфман не погоджувався. І, звісно, що цю публікацію Кауфман просто інтерпретував і небезпідставно, як такий ляпас собі. Тому Кауфман одразу після прем'єри пише, вирішує сам робити кіно за своїми принципами, як він це розуміє.
І він пише, подає заявку на кіностудію, на фільм з назвою «Навесні». Заявка ухвалена, і Кауфман майже з колес одразу починає знімати цей фільм, а тут раптом стаття Дзігі Вертова. І в якийсь найближчий момент, коли була можливість, він пише фактичну відповідь. Але не напряму, не так, що там Дзізі, а просто формулює інші принципи, які з'являються так само в журналі «Нова генерація», але вже в іншому, за жовтень 29-го року. Тобто ще робота над фільмом «Навесні» не завершена, але мовчати довго не варто. І з'являється його стаття, яка тепер вона відома, «Кіноаналіз», чи тоді ще орфографія «Кіноаналіза», «Аналіза». І дуже важливий принциповий початок. Аналітичний підхід, що я його взяв за основу в роботі над кіноречами, внаслідок аналізу попереднього і теперішнього досвіду, ступнево кристалізує більш і більш чітку методику роботи над фільмом, пише Кауфман. Остання моя робота «Навесні», що я її перевірив на широкій аудиторії, особливо показова в цьому розумінні. Промовляючи чистою кіномовою, не вдаючись по допомогу літературних пояснень, написів, фільм виявився зрозумілим і приступним для широкого глядача від початку і до кінця. Ну, кому він там показував цей фільм в той момент, коли він друкує цю статтю, я не знаю, тому що прем'єра фільму відбулася на початку 30-го року, насправді. Ну, може, він показував якомусь колу своїх там однодумців, знайомих людей на кінофабриці, можливо, так йдеться про це. Але широкий прокат був від початку 30-го року. І от тоді Кауфман, абсолютно подібно своєму братові, в момент прем'єри теж публікує в «Новій генерації» теж програмову статтю про те, як треба робити кіно. Тобто абсолютно копіює модель поведінки свого брата. Ця стаття з'являється в «Новій генерації». Вона зветься, і там вперше Кауфман формулює такий важливий для документального кіно поняття вторинного аналізу. Тобто він поглибив набагато більше, ніж те, що писав там Вертов, і пояснює, що крім безпосереднього зображення, ще є багато більш глибинних речей, на які Вертов до цього не звертав уваги. Це була така, така потужна відповідь, насправді. Оцей конфлікт братів і його візуалізація в цьому журналі «Нова генерація», взагалі це їхня перепалка така, вона поки що залишилася поза увагою дослідників, а цей момент надзвичайно цікавезний. Я вам хочу показати, як виглядав. А от, до речі, от бачите, це стаття, це московська газета «Кіно», яка друкує репортажі з того, що відбувається в кінематографі України. І от дві головні події, бачите, Довженко і Вертов. Довженко тут з фільмом «Арсенал» і Вертов з фільмом «Людина з кіноапаратом». Ну, але ж повернемося до Міхаїла Кауфмана. Так от, Кауфман, отак він виглядав в 1929 році. Фото зроблено в Києві. Це фото було надруковано в газеті «Літературна газета», яка теж писала і про зйомки фільму «Навесні», і про Кауфмана. Знову повторюю, що його зануреність в український культурний контекст набагато більша, ніж ми зараз собі це уявляємо. І, до речі, я хотів акцентувати щодо їхньої перепалки на сторінках «Нової генерації». Дивіться, якщо один брат надсилає послання іншому брату на сторінках українського журналу українською мовою, це щонайменше означає, що він розуміє, що той другий точно, щонайменше читає українською мовою. Я не знаю, чи була оця фундаментальна стаття «Кіноаналіз» написана українською, чи то вже був переклад, не знаю. Але факт того, що, по-перше, брати і той, і інший точно читали українською, тобто доволі добре знали мову. І друге, що стаття «Кіноаналіз» вперше була надрукована українською мовою в українському журналі «Нова генерація» у Харкові.
а вже потім російською там в Москві. Це важливий момент, тому що в той, тій літературі, яка є, вона вся радянського практичного формату, про братів чи про Дзігу Вєртова, якось вони там трошки забули про всі ці події, про які я зараз розповідаю. Там нема посилань на нову генерацію, там багато чого нема. З одного боку, я розумію, чому це відбулося, тому що в радянському дискурсі ніякої нової генерації не існує, про журнал згадувати не можна, тому що весь цей гурт від Семенка і, скажімо, і Малєвич тоді не дуже був толерований, але, скажімо, і письменники, які там брали участь, футуристи, скажімо, Олекса Близького, Дмитро Бузького і так далі, все це розстріляне відродження, все це на той час вороги народу, про це згадувати не можна, відповідно, і Семенко теж. І, відповідно, начебто цього і не існує. Але, тим не менше, все це вперше було надруковано українською мовою і в Україні тодішній. От. І от газета, літературна газета повідомляє про те, що Михаїл Кауфман запускається з фільмом навесні, який він планує знімати в Києві. Ну от яким був тогочасний Київ, Київ зразка 1929 року в координатах радянського побуту. Ну, по-перше, місто з населенням трошки більше, ніж 500 000 людей. Не те, що тепер. Це такий округовий центр, ну тобто обласний центр, тоді були не області, а округи. А столиця знаходиться у Харкові, Києву до столиці ще 5 років. Поки що він начебто таке не перше місто в Україні, але і не друге. Тому що, знаєте, після визвольних змагань вся урядова оця верхівка, вона і ЦК партії, і уряд, і ВУЦВК, попередниця Верховної Ради теперішньої, вони в Харкові. Але Академія наук, вона в Києві. А творча інтелігенція, вона залишилася в Києві. Всі гуманітарні інститути Академії наук, і академіки, і професура, вони всі в Києві. І Київ таким чином, він начебто і не перше місто, але значить не зовсім і друге. Він така от культурна столиця і опозиційна столиця. Не столиця, а опозиційне на той час місто. Якщо ви подивитеся на риторику харків'ян в цей момент, це таке зверхнє, ну Київ – це міщанське місто. Міщанське в тому сенсі, що не дуже там приживаються оці революційні, соціалістичні, комуністичні ідеї. Люди трошки про це постійно, це буде аж до кінця 30-х років, буде такий певний, читайте, скажімо, Юрія Смолича. Мене не взяли до Києва, коли столиця переїжджала з Харкова до Києва, але я не дуже сумував, нащо мені те міщанське місто. І це один лише просто приклад того, як вони сприймали на той час Київ. Київ не був таким надійним радянським соціалістичним містом на той момент, на момент 29-го, початку 29-го року. Далі буде трошки інакше. Київ – це місто, де є 9 вишів, 19 технікумів, і це абсолютний і найбільший на той час в Україні показник. Це теж про щось говорить. У Києві найкращий в Україні ботанічний сад, у Києві 6 театрів, кінофабрика, у Харкові нема кінофабрики. ВУВКУ, тогочасне Держкіно, чомусь теж знаходиться у Києві на бульварі Шевченка, там де тепер музей Тараса Шевченка, в тій будівлі. Редакція кіногазети так само знаходиться в Києві. І фактично головне кінематографічне місто на той час – це теж Київ. Ну гаразд, давайте трошки пройдемося по місту і подивимося, як все це виглядає. Значить, над міською думою, вона стояла на Хрещатику, там, де тепер Майдан Незалежності, такий височезний шпиль, але на тому шпилі червона п'ятикінечна зірка. Перед думою стоїть пам'ятник Карлу Марксу. Можна походити по вулицях, дуже цікаві назви. Хрещатика нема, є вулиця Воровського. Є Софійської площі теж немає, є площа Червоних Героїв Перекопу. Немає Європейської площі, вона ще не площа Сталіна, але вона вже площа Третього Інтернаціоналу. А нема парку Шевченка і пам'ятника Шевченку там теж нема. Поки що це Червоний парк. Вулиця, яку нещодавно назвали вулицею Січових Стрільців,
А довгий час вона була вулиця Артема, яка йде від Львівської площі на Лук'янівку туди. Вона цікаво називається вулиця Троцького. А Ярославів вал – це вулиця Ворошилова, Контрактова площа – це Червона площа. Ну, тобто топоніміка Києва, вона така дуже специфічна, і якщо не знаєш, то і не зорієнтуєшся. Ну, добре, давайте зазирнемо до крамниць. Що ми там бачимо в 29-му році, на початку року? Ми бачимо перебої з продовольством, як то не дивно. От дивіться, січень 29-го року. Зник чай. В продажу нема чаю. От всі роки був, а як наближаємося до соціалізму, чомусь його нема, він зник. По місту йдуть чутки. Уряд не домовився з Англією, тому нема чаю. Інваліди, які щоранку розвозять по вулицях газ, кажуть, беріть, це останнє, ще тиждень, повозимо і шабаш не будемо возити. А чому? Ну нема газу. Ну, в крамницях чого не спитаєш, нічого нема. Мануфактури нема, чоботів нема, паперу нема, масла нема, яєць нема, причому ні за які гроші. Про те, що твориться на той час у київській міській владі, написала навіть московська газета «Гудок». До речі, там працювали фелетоністами Ільф Петров на той момент, і Булгаков, і Олєша. От хтось із них, власне, і утнув оцей фелетон, який називався «Київська гниль». Там йдеться про хабарі, про пияцтво, про розпусту, про кумівство. Ну, власне, да. Прибуває якась комісія до Києва з Москви на ревізію, щось вони там трусять, щось там дізнаються. По Києву чутки, бо нічого толком не зрозуміло, офіційної інформації нема. Ну, добре, послухаємо людей на вулицях, про що люди розповідають. Завжди, коли починаються якісь такі екстремальні пікові моменти, чомусь українці починають жартувати. Ну, якось треба ж якусь компенсацію психологічно. Починають жартувати. По місту гуляє надзвичайна кількість анекдотів різних і різними мовами. Ну, от кілька з тих, які знайшлися у спогадах. Приміром, Рабінович, ви стоїте за совєтською властю? А що ви хочете, щоб я за нею сидів? А чому тепер цвяхів ніде не знайти? А тому що Ленін сказав, тепер для нас важна тільки кооперація і ніяких гвоздей. А чому немає в нас білого борошна? А тому що їсти білий хліб – то привілегія панів та буржуазії. А як пани і буржуазія повтікали за кордон, то тоді ж ми і біле борошно посилаємо. Або радянська азбука – АБВ для дітей, ЦК для робочих, ГПУ – для прочих. Ну, ГПУ – це попередниця НКВД. Або Сталіна запитують, чи можна заводити соціалізм у одній країні? Можна, каже, тільки нещасна та країна. Ну, це був січень 29-го, да? От, приміром, лютий 29-го. Через брак товарів виникло нове поняття в торгівлі – навантаження. Тобто один непман скаржився, що поїхав в державну гуртівню по дефіцитний цукор, бо цукру ніде нема, там не було того цукру, не було, раптом цукор є, але йому кажуть, не дамо тобі цукру, як не візьмеш того і того. А він відповідає, що йому оте і те не потрібно, бо це ніхто не питає, а йому кажуть, що без навантаження не матимеш цукру. Ну і що йому робити? Без цукру не матиме прибутку, але і цукор з навантаженням – це теж сумнівний прибуток. Ну він бере цукор з навантаженням, але що з ним робити, з тим навантаженням? Знає. Перед пекарнями довжелезні черги за хлібом. Хлібозаводів не було, були такі невеличкі хлібопекарні, і було багато таких. Скрізь черги. Влада пояснює, тому нема хліба, що селяни скуповують його своїй худобі. Потім це фактично вони прикривають провали просто в сільському господарстві і колективізації. Те саме потім казатимуть в 70-ті роки, хто пам'ятає, що теж коли були перебої з хлібом, що усьому винні селяни, які скуповують і годують ними свиней. Я сам пам'ятаю ці балачки в Києві. Але ж це не відповідало. Ну от березень 29-го року. Дивіться, 1 березня, початок весни, постанова Раднаркому України, це уряд, про посилення темпів українізації. Ну, добре. Але того ж дня введення карток на хліб.
що фактично повністю знівельовує посилення темпів українізації. Тобто вводяться хлібні книжки або їх заборні книжки називають. І норми там на день такі доволі сурові. Скажімо, робітнику 1,5 фунти, фунт – це 400 грам, 1,5 фунти – це кілограм 200. Студенту 0,5 фунти, тобто 200 грамів. Ну, правильно, що там студентам? А нетрудовий елемент – дуже з маком. Взагалі нічого. Селяни теж не зможуть купити хліб. В результаті близько 200 тисяч киян залишаються без хліба. Вже за кілька тижнів з'являється нове явище. Люди, які ходять по квартирах і просто просять, дайте хоча б корочку хліба, хоча б хоч щось, бо вони не мають хліба. 7 березня, тобто за тиждень, введення нового правопису української мови. Ну добре. Але 8 березня закриття Києво-Печерської лаври. Крім головного храму Успенського собору. І так далі. І воно, скажімо, наприкінці березня остаточно зникає цукор. Його тепер теж видаватимуть по хлібних книжках, тобто по картках. Свинина взагалі зникла. Її не видаватимуть і по книжках, і по талонах, і ніяк. Просто ніяк. 2 квітня, скажімо, ГПУ констатує випадки голодування, вживання в їжу сурогатів хліба, захворювання, опухання та смерті людей від голоду у 8 округах України. Тобто, фактично, Голодомор починався тоді, 33-й рік, який ми теж знаємо за символ Голодомору, це вже, так би мовити, екстремальна точка цього, але не початок процесу, зовсім не початок процесу. Академік Єфремов, Сергій Єфремов, киянин, який жив на вулиці Гоголівській, в той момент фіксує, нотує у своєму щоденнику дедалі все більш незадоволених. Нестача всього, черги безкінечні, голод у перспективі. А на верхах, мабуть, цього не добачають і тільки торочать усе старі дурниці, борючись з усім і проти всього, з більшою вселютістю, якесь божевілля і засліплення. От такою була київська весна 1929 року. І таким був фон, коли Михаїл Кауфман взяв камеру і почав знімати свій фільм «Навесні». Про фільм я нічого говорити не буду, але хочу сказати кілька слів, бо ви просто його побачите зараз. А хочу сказати кілька слів про подальші долі автора фільму і самого фільму, куди він потім зник. Ну, Михаїл після фільму «Навесні», він вже працював сам і як режисер, і як оператор. З Дзигою він не працював і навіть не спілкувався в приватному житті, абсолютно, брати просто розійшлися. Через особисті мотиви він переїхав до Москви, де в нього виник роман з італійкою на ім'я Габріель. Це така трохи романтична, певно, жінка, яка приїхала з Іспанії до Радянського Союзу будувати соціалізм. Вона була лівою. Ну, його там попереджали, що роман з іноземкою не дуже бажаний. Ну, але він закоханий, розумієте, йому всі ці попередження, він не реагує ніяк. Вони живуть разом, народжується доня. 33-го року Габріель зникла. Просто зникла. І кудись також зникла їхня трьохмісячна доня. Далі я просто процитую уривочок з щоденника Дзіґі Вєртова. Мовою оригіналу, так як воно написано, думаю, що всі зрозуміють. «Сьогодні утром ісчезла Габріель, подруга Кауфмана». Він брата на прізвище називає. «Сьогодні утром ісчезла Габріель, подруга Кауфмана. Ребеночка нашли в Измайловском зверинце, тобто в зоопарку, в ужасном состоянии. Кауфман в невменяемости. Он рыщет на мотоцикле по городу, ничего не видя и ревет посреди улицы, как раненый зверь. Обойдя все отделения милиции, все больницы, все морги, бросается к себе в комнату и кидается то на стену, то на постель, то на пол. И плачет, содрогаясь в конвульсиях. Его пугает вид бритвы, неодолимое желание зарезаться. Ночевал у него, затем он у меня. Ребенку нужно переливать кровь. Переливание назначено на утро, но ребенок умирает ночью».
Габріель так ніколи і не знайшли. Ну, певно, це не обійшлося без присутності ГПУ. І ось ця історія, розумієте, Кауфман зламався. Дуже енергійна людина, активна, усміхнена, така креативно заряджена. Він посивів, і він, дуже багато людей згадували, що він змінився абсолютно. Він пішов з документального кіна, він перейшов в науково-популярне кіно, сховався фактично, працював кінорежисером, уявіть, ще 40 років, і нічого більш-менш прикметного не зняв. Ця історія просто його зламала, він замкнувся, він не був таким комунікабельним відтоді, як це було раніше. Це була трошки інша людина. І була ще одна історія, яку він пережив дуже драматично. Це його батьки, його мама. Ви пригадуєте, була світова війна, вони втекли з Білостоку, але війна закінчилася, і батьки з молодшим Борисом повернулися до Білостоку. Білосток стає Польщею незалежною, Київ, де живе Кауфман, це Україна і Радянський Союз, на жаль, кордон, причому Польща позиціонується як країна ворожа, як потенційний супротивник. Сталін дуже переживав, що Пілсудський знову, значить, з Петлюрою підуть на Україну. Тому ні листування, ні можливості поїхати в Польщу, провідати батьків, абсолютно про це навіть і мріяти було неможливо. От стільки років невідомості, що там. Єдине, що Кауфман їхав, коли на закупівлю в 25-му році техніки в Німеччину, він спеціально поїхав так, щоб заїхати в Білосток. От тоді він побачився з родиною. Все, і відтоді 14 років невідомості. Не зрозуміло, що з ними. Тут раптом події світового значення, пакт Молотова-Ріббентропа, СРСР з Німеччиною поділили Польщу, Східна Польща підпадає під контроль Радянського Союзу, Білосток раптом стає білоруським містом, начебто, і були, пригадуєте, дві такі потужні документальні кінофільми про приєднання Західної України і про приєднання Західної Білорусі. Ту, що про Україну знімав Довженко, а ту, що про Білорусію, поїхав знімати Михаїл Кауфман. Ну, поїхав, це я так дуже легко вам зараз сказав, тому що хотіли обидва брати, вони на певний момент об'єдналися, щоб поїхати разом провідати. НКВД побачив в цьому якусь таку підозрілу ситуацію, що це вони удвох, а раптом втечуть. Тому Вєртова не пустили, хоча він класик і все-таки його не пустили, пустили Кауфмана. Кауфман поїхав, там йому колосальних зусиль вартувало таки завернути до Білостоку, бо там скрізь були комендатури, там військовий стан, там так просто не можна було їхати, треба було скрізь одержувати дозволи від військової адміністрації. Правдами-неправдами він доїхав до Білостоку, з'ясував, що побачив свою стареньку маму, з'ясував, що батько помер кілька років тому, Борис перебуває у Франції, він там, знімає кіно з Жаном Віго як оператор. Жан Віго – це на той час супер-класик. От, і мама старенька одна сама в Білостоку. І він вирішив забрати маму з собою в Радянський Союз. І НКВД йому не дозволило. Вона громадянка Польщі, там були певні колізії, був певний режим. Щодо оцих людей завойованих, захоплених Радянським Союзом, і йому не дозволили. З тяжким серцем він від'їжджав з Білостоку, думаючи, що все ж таки, ну добре, там якось ситуація владнається, ще рік, ще два, і він таки зможе приїхати, забрати маму. Принаймні, тепер це одна країна, можна принаймні провідати маму якось чи що. Але нічого з цього, на жаль, і не вийшло. За півтора роки сюди прийшли, не сюди, в Білосток прийшли нацисти, зібрали всіх євреїв у великій синагозі і спалили. Я вам хочу показати. Це велика синагога в Білостоку, так як вона виглядала перед цим.
Ну і вони просто закрили двері, підпалили, і от мама трьох видатних кінематографістів таким чином загинула. Тепер там, на цьому місці, такий невеличкий меморіал. Це купол, який після того, як ця будівля згоріла, вона просто розпалася, і цей важкий купол, він упав. Це фактично стало основним таким мотивом цього невеличкого меморіалу. І там далі є ще така невелика стела, і там пояснюється, що і до чого. Так маму він не зміг врятувати і дуже побивався все життя, що, можливо, треба було там десь щось інакше зробити, чи там щось, може, можна було її врятувати, але це вже таке умовний спосіб, який в житті не існує. А тепер дивіться, що відбувається після цього. Завершилася Друга світова. В 48-му році в Радянському Союзі починається ця антисемітська державна кампанія під вивіскою боротьби з космополітами. Раптом в 48-му році пригадують фільм «Людина з кіноапаратом», який вийшов 20 років тому, і починають Дзібу Вєртова бити як формаліста оцим фільмом, який вийшов бозна коли, бо більше не було за що зачепитися. Били його так, що його викинули з роботи, він фактично був безробітним практично до кінця життя. Інколи йому давали щось там підробити на монтуванні хроніки, але дуже інколи. На цьому ґрунті в нього виявилася онкологія, від якої він помер в 54-му році. Абсолютно знеславлений, абсолютно побитий, забутий. Це була дуже ганебна історія насправді. А тепер дивіться, як інколи життя дуже зле жартує насправді. Минає менше року, трохи більше півроку і менше року, і в 55-му році починається тріумфальна хода фільмів Вєртова по екранах світу. Чому? Тому що французька нова хвиля, оці молоді режисери, назвали його своїм учителем. І в Європі починається взагалі бум навколо документального кіно. Але всередині цього буму Вєртов займає провідне місце завдяки оцій французькій новій хвилі. Москві абсолютно не очікували, тому що Москва, знаєте, вони все, що вони робили через свої філії оці комуністичні партії в тих країнах. Оце вони знали, що тут раптом люди, які абсолютно не дотичні до компартії, не керовані Москвою, раптом піднімають культ Вєртова. При цьому Захід не дуже розуміє, чи він живий, чи не живий. Вони хочуть запросити Вєртова, щоб він представив свої фільми. І Москва в цій ситуації опинилася, розумієте, в дуже пікантній ситуації. Відбувається те, чого ніколи ні до, ні після не відбувалося. Різко Вєртова перепоховують з якогось пересічного цвинтаря московського, там біля Донського монастиря, його переносять на урядове Новодєвіче кладовище. Там, де поховані всі маршали, міністри, члени політбюро, тобто туди. А раптом починаються статті про те, що який чудовий цей фільм «Людина з кіноапаратом». Раптом передруковують якісь його давні статті. Далі виходить книжка спогадів про нього. Далі виходить книжка його там статей, його робіт. Все, а людини нема. Людину фактично, його вбили фактично. Не фізично, але фактично він був вбитий державою і системою. Але цей фільм «Людина з кіноапаратом» починають запрошувати по різних кінофестивалях світу. Треба комусь фільм представити. Тут згадують, секундочку, але ж є оператор цього фільму, Михайло Кауфман. Він же живий в Москві. Він живий, так, да. Тим більше він там, хто пам'ятає цей фільм, там постійно бігає така людина з кіноапаратом. Оце і є Михайло Кауфман. Тобто він не тільки оператор фільму, він одне з облич цього фільму. Ну і чудово. Ну і нехай оце їздить з фільмом і розповідає там і за кордоном, і по Радянському Союзу таке турне. І він їздить. Але уявіть собі його колізію внутрішню.
Він до кінця життя вважав фільм «Людина з кіноапаратом» абсолютною поразкою. Але він, його ж надсилають у відрядження там до тієї ж Франції, до Німеччини, до інших країн, не для того, щоб він це розповідав, а для того, щоб він розповідав, як вони із старшим братом чудово знімали оцей геніальний фільм, як було те, як було все. Ухилитися неможливо. І от він їздить. От така дивна трошки ситуація, знаєте. І дуже показово, що в книзі спогадів про Дзігу Вертова, там, звісно, є, ну це така збірка, там, звісно, є спогади Кауфмана про дитинство, про Білосток, про кінокомітет, про початки їхньої співпраці, про кіноглас і жодного слова про конфлікт і про фільм «Людина з кіноапаратом». Жодного слова. Це дуже такий момент показовий. А завершив він своє життя на самоті. Друга дружина померла, син від другої дружини емігрував до Ізраїлю. Він опинився один, забутий. В нього взяли інтерв'ю. Була така програма записів спогадів кінематографістів про початки кінематографу. І там він дуже часто посилається на фільм «Навесні». Якщо наводить якісь приклади там своєї думки, він, це приклади з фільму «Навесні», він згадує цей фільм як свою найкращу роботу, так воно і є. І дуже тепло про цей фільм він говорив в тому своєму останньому інтерв'ю. І коли він помер, і про нього забули, і про фільм «Навесні» забули. А забули ще й тому, що, точніше, ну, забули в тіні людини з кіноапаратом, цей фільм, його просто не було. І його не показували ніде і не згадували про нього. А формально копія фільму лежала в Москві, біля Москви, є такий відомий архів, у Красногорську кіноархів, і там цей фільм лежав. Але річ у тім, що це була неповна версія фільму, це була так звана порізана версія фільму. Тому що фільм спочатку вийшов на екрани тоді, коли він був зроблений, в повній версії. Потім за кілька років його випустили знову на екрани, але трошки змінилася політична ситуація, тому дещо звідти порізали. Потім його знову пустили на екрани, але знову змінилася ситуація, тому повністю весь, скажімо, релігійний, ви побачите такий довгий, там буде релігійний епізод, його повністю прибрали. Коротше кажучи, з 60 хвилин 10 забрали. І ось ця порізана копія, вона лежала в Красногорську. І вважалося, що повної початкової версії просто в принципі не існує, бо де вона може бути, її нема. Вже на початку нинішнього століття, раптом, в голландському місті Амстердам, виявили в архіві, виявили якісь дивні коробки, які там десь притулилися за якимись іншими коробками. І виявили, що це якась невідома копія фільму «Навесні». Але якщо там було написано «Вовку», добре, що вони зрозуміли, що це все ж таки Україна, а не Москва, і звернулися до Києва. Таким чином фільм потрапив до київського центру Довженка, і там кінознавці передивилися цю позитивну копію і виявили, що це є повна версія фільму. Тобто, свого часу, в 29-му році, точніше в 30-му році, Вовку, певно, продало цей фільм в Голландію, він там був показаний після прокату, його там десь там поклали і просто забули, там теж таке буває. І він там собі оце лежав аж до початку 2000-х років. Ну добре, що тепер є цифрові технології. Цей фільм з позитивної копії вдалося оцифрувати, далі його відреставрували, а далі київський композитор Олександр Кохановський написав до нього музику, і тоді вийшов в центрі Довженка такий диск, я думаю, що ви його бачили, оцей жовтий, і він же є на афіші сьогоднішнього нашого заходу. От, фільм «Навесні». А потім пройшов, минув ще певний час, і зрозуміли, що фільм «Навесні» – це є шедевр українського кіноавангарду. І що цей фільм і наступний фільм Кауфмана «Великий похід» – це така от скарбниця українського кіноавангарду. І вирішили в центрі Довженка зробити дуже цікавий проєкт. Ось така книжка, яка називається «Михаїл Кауфман. Українська дилогія», в яку включили
фільм «Навесні» він тут, і фільм «Великий похід» він, чи «Небувалий похід» вони переклали, він ось тут. Це фільми з історичним коментарем. От я коментував фільм «Навесні», зокрема. А сама книжка присвячена історії створення цих двох фільмів. Дуже цікаво обговорення, як відбувалося на кінофабриці. Все було дуже непросто, були люди, які там, ну як завжди буває, редактори, які починають говорити, що там це неправильно, давайте це приберемо, давайте цього не будемо знімати. Ну, тобто такий робочий процес, але все це надруковано вперше. І я хочу сказати, що хто зацікавиться, кому буде цікаво, просто на сайті Центра Довженка, там ця книжка продається, тобто можна замовити, і вони пошлі надсилають, тобто не є проблема. Це вийшло минулого року, була прем'єра на книжковому арсеналі у червні 2018 року. От так. Так що оцей коментар до цього фільму закадровий, про який я говорив, ну от зараз ви його побачите вперше. Зараз я пущу фільм. А потім, якщо після перегляду фільму у вас виникнуть запитання, то я буду тут і ці запитання я постараюся на них відповісти.